Він застряг на третьому поверсі, а я на четвертому. Там світило світло, світло, якщо так відкрити двері. Так на вулиці Злуки, 57 у Тернополі, навіть найменші знають, з якими проблемами живе багатоповерхівка. Ось натискаєш кнопку для виклику ліфту, кажуть мешканці, але нічого не відбувається. Підйомник не працює тут вже близько 3 тижнів. Мотор у ліфті забрали, а мешканцям будинку не повідомили, коли все запрацює знову. Тиждень-два і ситуація без змін. Люди почали обурюватися. Йдемо до майстрів, майстри кажуть, а в нас проблем нема. Ну, як тільки зроблять, нам 2 години і нам поставлять. І все, то залежить від ЖЕКу, залежить від всіх. Пенсіонерам доводиться і з палицями йти пішки та поволі таки підніматися. Комусь аж до 9-го поверху. Я інвалід 2-ї групи, я не можу теж ходити, я ледве ходжу. Якщо наниз, ще якось там... Я каже, пройдеш, а наверх йдеш з магазину, ще якусь сумку маєш. Одною рукою треба триматися, бо можу злетіти. Не менш важко підніматися і батькам з малечою. Зоряна зі своїм синочком часто виходить на вулицю, адже дитина полюбляє гратися у дворі. Мені з дитиною дуже важко, я не знаю. Вниз взагалі, ну, ще так більш-менш зійти, ну, до гори взагалі, я не маю, ну, з ким його залишити. Пані Ірина пригадує, у будинку кілька років тому підйомник зламався. Тоді мешканці вирішили проблему організовано. 15 років тому ліфт поламався. Теж така сама була проблема. То ми, всі жильці, зібрали гроші, купили мотор. Перемотали, купили цей пакетник, все ми купили. Дали їм, вони перемотали, поставили. Зараз ми знову прийшли. Каже, що, знову будемо купляти? Я кажу, віддайте нам тоді той старий мотор, щоб ми мали на запасі, ми нові дали. Ні, він же у вас буде працювати. У ЖЕКу, який обслуговує будинок, розповіли, що ремонтом займається інша організація. Конкретно сказати, коли роботи будуть зроблені, не сказали. Лише повідомили, для цього потрібен певний час. У нас немає спеціалістів, які займаються, ми маємо договір з фірмою, і вони везуть і дають на перемотку, і це вже залежить конкретно, напевно, від організації, яка займається ремонтом тих моторів. Скільки, коли вони там перемотають, його треба потім полакувати, кілька днів він має сохнути, так, щоб зробити, можна було там за один чи за день, чи за 2 дні зробити, то так неможливо. У підприємстві нам пообіцяли, що мешканці багатоповерхівки таки дочекаються ліфту. Запевняють, уже до кінця сьогоднішнього дня він працюватиме.